Прийшов. Нікого більш не було. Я був першим, запитав, сказали, добре, будеш першим. Скинув документів, якраз зараз дізнаюся. Мені зараз все розкажуть, що, як, тому що зараз законодавчо є певні нюанси, через що не діють добровольчі формування. Ми зараз працюємо над цими юридичними питаннями, щоб їх вирішити. Швидше за все, охоче вступити до поки що не існуючих добровольчих підрозділів, будемо приймати до громадського формування, люди будуть проходити перевірку, якраз їх перевірки МВС, їх перевірки МВС. Вони будуть задіяні до вишколів, до навчань, до тренувань, і як тільки приймуть, нормально зроблять законодавство щодо добровольчих підрозділів, ці люди вже будуть навчені, згуртовані, вони будуть сформовані в підрозділи, і ми всі одразу вступимо до територіальної оборони. Судячи з вашого досвіду, оскільки, можливо, знаєте, що потрібно теж для того, щоб вступати взагалі до підрозділів, вам документи, можливо, там певні медогляди, подібні якісь? Медогляд буде обов'язковий. Зараз спілкуємося про те, щоб максимально його спростити, про те, щоб зібрати всіх цих лікарів, принаймні в одній лікарні, що не треба було по всьому місту робочий час вистояти величезні черги і за свої кошти це робити.